Тернополянин Сергій Цитріков має інвалідність. Каже, на дільниці в 20-й школі голосує втретє. Зараз ми поміряємо, скільки тут має кутна. 20 градусів. З останнього моменту його розширили, підремонтували, пофарбували, але все рівно він не відповідає тим нормам, які би мали бути. Кут нахилу не відповідає і ширина не відповідає. На доступність для людей з інвалідністю цю дільницю перевіряли в серпні, розповіла виборча омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. Зараз ми бачимо, трошечки підремонтували, трошки розширили. На жаль, самостійно виїхати все рівно неможливо по цьому пандусу, тому що він не відповідає по куту нахилу, він не обладнаний поручнями. Має бути кут нахилу не більше 10 градусів, від 8 до 10, мають бути дворівневі поручні, мають бути дільниці знаходитися в основному на першому поверсі бажано, тому що другий поверх має бути обладнані ліфтами обов'язково, мають бути промарковані сходи. Голова виборчої дільниці Ірина Єднак розповіла, пандус тимчасовий. Пандус обладнали раптово, вчора його робили, він закріплений і він тимчасовий, тому що це школа і його демонтують, тому що в школі немає людей, які з інвалідністю. А це 146-та виборча дільниця, що в школі номер 19. Пандуса тут немає. Ми написали заяву, були в міську раду, що пандуса тут немає, немає цієї доступності, але це рішення нам не узгодили. Нам його не виділили, тому маємо, що маємо. Якщо буде людина з інвалідністю, яка хоче проголосувати і не може піти, то ми просто членами комісії поможемо їй попасти всередину. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.